29 серпня відбулося урочисте відкриття асфальтного заводу у промзоні села Рокосово Хустського району. Продукцію цього заводу використовуватимуть для ремонту та будівництва доріг області. Це буде завод працювати на цю трасу Мукачево-Рогатин, ну а також для других, які фірма виграє тендери в нас або буде продавати другим, які будують зараз дороги, але ще не обладнали свої заводи. Як правило, зараз солідні фірми, які заходять, кожен хоче мати свій завод, щоб ні від кого не залежати. Працювати на заводі планують в три зміни. Дальність доставки асфальту від місця виготовлення сягає 100 кілометрів. Виробництво вже на початку своєї діяльності видаватиме 160 тонн асфальту в годину. Якщо ми хочемо мати якісні дороги, ми повинні застосовувати сучасні технології. Без сучасних заводів, без сучасних технологій ми не можемо мати якісних доріг. Звичайно, цей завод є знаковою подією для Хущини, адже він був побудований в рамках реалізації будівництва дороги Н-09, яка є на ділянці Мукачево-Рогатин. Хочу подякувати селу Рокосово, громаді рокосівчани, які пішли на зустріч, не повелися на маніпуляції з боку скептиків, які не вірили в майбутнє нашої держави, а дали свою згоду, і ми маємо сучасний завод, який забезпечить нам в майбутньому хороші сучасні дороги на території Закарпаття. Дорожники області кажуть, будувати такі заводи необхідно, адже це неабияк полегшує роботу їм. Я більш чим уверен, що цього року нам вдасться збудувати до 200 кілометрів сучасних автомобільних доріг. На сьогоднішній день можу повідомити, що у нас вже є біля 60 кілометрів побудованих доріг. Але все ще впереді. Також додають, що будували його в досить короткий термін і за сучасними технологіями. Будівництво цього заводу проходило з всіма нормативними актами, екологічними стандартами європейського рівня. Саме головне те, що збудований він був за 38 днів, в зв'язку з тим, що необхідно зробити певну кількість доріг в Закарпатській області. Варто зауважити, що крім цього, ще три асфальтні заводи у Тяжівському і Хустському районах будуються. Нещодавно ще один запрацював у Мукачеві.